ефірі новини у студії Тетяна Мандель та Лариса Цибиланко. Вітаємо у цьому випуску про таке. Внаслідок ДТП на трасі Київ-Чоп загинула людина, троє потрапили до лікарні. Знайшли 90-річного мешканця Рахівщини, котрого шукали в горах 4 доби. Вітер зніс дах з двоповерхового будинку в Ужгороді. Внаслідок ДТП на трасі Київ-Чоп загинула людина. Троє потрапили до лікарні. Аварія сталася між селами Знятиво та Дубрівка сьогодні близько 9 години, розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Манзулич-Іванова. Двох людей доставили до лікарні в Ужгород, ще одного – в Мукачево. Більше про це – далі в сюжеті. За словами речниці Нацполіції Закарпаття Інеси Манзулич-Іванової, на трасі Київ-Чоп зіткнулися два легковика та одна вантажівка. Що 29-річний берегівчанин, керуючи автомобілем «Мерседес», не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення з двома транспортними засобами, а саме «Шевроле», а також вантажним автомобілем «Тата». В результаті аварії тілесні ушкодження отримали водій власне даного «Мерседеса», його 36-річний пасажир один, а також інший 17-річний пасажир, який перебував у даному автомобілі, до лікарні так і не доїхав, оскільки помер дорогою до лікарні. Наразі у справі визначено попередню правову кваліфікацію, порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого. Травмованих водія та пасажира автомобіля «Мерседес» доставили до Ужгородської районної лікарні. Один з пацієнтів потрапив швидкою доставлений з місця ДТП у вкрай важкому стані. У ургентному порядку він взятий в операційну. У нього діагностовано розрив діафрагми, розрив селезінки, лівобічний гемопневмоторакс. Хворий прооперований, зараз у вкрай важкому, але стабільному стані. Він зараз перебуває у реанімаційному відділенні. Інший пацієнт доставлений у приймальне відділення, оглянутий черговим хірургом. У нього діагностовано множинні переломи ребер з підшкірною емфіземою. Він скерований у обласну лікарню, у торакальне відділення. Водія автомобіля «Тата» доставили до Мукачівської центральної районної лікарні. Стан його задовільний, обстежується у нас амбулаторний з діагнозом забій грудної клітки. Буде відпущений на амбулаторне лікування додому під спостереження свого лікаря і за потреби за повторною консультацією по місцю проживання. Госпіталізації не потребує. Речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Манзулич-Іванова повідомила, всі обставини ДТП з'ясовуватимуть правоохоронці. Невакциновані діти, за винятком тих, які мають медичні протипоказання до вакцинації, не зможуть з 1 вересня відвідувати освітні заклади. Це питання сьогодні обговорили очільниця Міністерства освіти і науки Лілія Гриневич та виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. За словами Лілії Гриневич, чи допускати дітей без необхідних за національним календарем щеплень вирішуватимуть на місцях. Керівництво навчального закладу повинно до пакету документів дитини отримати інформацію про те, чи дитина мала відповідно щеплення, відповідно до національного календаря щеплень. Для цього є медичний також працівник в навчальному закладі. І цей медичний працівник в результаті там окремої конкретної ситуації може порекомендувати, де все-таки піти зробити щеплення батькам. Якщо це їхня світоглядна позиція і вони категорично відмовляються від щеплення, то в цьому випадку вони можуть написати заяву на індивідуальну чи дистанційну форму навчання. Зараз в Україні є 100% досить вакцин на потребу не лише дітей, але також і дорослих, які мають вакцинуватися проти тих хвороб, які ми можемо запобігти вакцинацією. А якщо у вашому закладу медичному немає вакцин, прошу звернутися до головного лікаря закладу первинної допомоги. А як в них немає відповіді, то до департаменту охорони здоров'я у вашому місті або вашій області, щоб забезпечити ті вакцини. Вони є якісні, вони є безоплатні для тих, які мають декларацію підписану зі своїм сімейним лікарем-педіатром або лікарем загальної практики. Прошу звертайтеся, вакцинуйтеся. Службових осіб Мокрянського лісомисливського господарства підозрюють у зловживанні обов'язками. Про це сьогодні повідомила речниця прокуратури Закарпаття Марина Безега. За її словами, наразі зареєстроване провадження за незаконну порубку деревини в лісгоспі. За попередньою інформацією, службові особи вказаного Мокрянського лісомисливського господарства, зловживаючи своїм службовим становищем, умисно
допустили на території лісництва порубку близько 100 дерев, загальна вартість яких становить понад 1 200 000 гривень. Окремо хочу сказати, що за вказаними фактами, тобто за фактами незаконної порубки деревини на території вказаного лісництва, також зареєстроване кримінальне провадження за статтею 246 Кримінального кодексу України, це мова йде про незаконну порубку лісу. Встановлюються особи в рамках даного кримінального провадження, які, власне, здійснили цю порубку лісу. Провадження, за словами Марини Безеги, зареєстрували за результатами ревізії, яку провело Мокрянське лісомисливське господарство. Інформацію нам підтвердила і речниця відомства Юлія Давидова. Перевірку в лісгоспі, за її словами, провели позапланово і виявили пні зрубаних ялин, буків і клена явора. Працівників лісгоспу притягнули до відповідальності. Ми готові почути і оприлюднити позиції лісничого, майстра лісу та посадовців Державної лісової охорони, котрим наразі оголосили догани. 90-річного мешканця села Ростоки на Рахівщині, котрого шукали 4 доби, знайшли сьогодні. Про це розповіла речниця ДСНС на Закарпатті Наталія Батир. Докладніше далі. На цих фото 90-річний Василь із села Ростока, котрого знайшли сьогодні рятувальники. Він пішов з дому в суботу 10 серпня і не повертався. 4 дні чоловік був у горах. 10 числа отримали повідомлення поліція і почали пошукові роботи у селищі. Потім 12 числа поступила інформація до нас, так як припустили, що він міг піти в гори. Території прочісували навкруг села, в районі 10-15 кілометрів прочісували все. Він не був на маршруті ніякому, він якби в лісі був, лежав там, так що дуже важко було його знайти. Нічого не пояснював, це як 90 років людині. Загалом, окрім гірських рятувальників Рахова, було залучено і лісників та місцеве населення. Близько 10 години ранку, 14 серпня, до служби порятунку зателефонували місцеві мешканці, які повідомили, що було знайдено його. Бідолашний знаходиться у вкрай важкому стані, тож рятувальники надали йому першу долікарську допомогу, в першу чергу закутали у термоковдру та напоїли гарячим чаєм. Пенсіонера відшукали 6 рятувальників. Його транспортували до села Ростоки і передали медикам. Згодом чоловіка забрала додому донька. Вітер зніс дах з двоповерхового будинку в Ужгороді. Сталося це сьогодні зранку на вулиці Тельмана. Які наслідки падіння даху бачила наша знімальна група? На даху машини Петра Курти вмятина. З'явилася вона сьогодні зранку. На його та ще один автомобіль впав дах із будинку, де мешкає чоловік. Капот подерло, передній ліве крило, заднє крило подерто є. І все, тепер не знати, до когось обращати. Мешканець будинку Сергій Попович прокинувся від гуркоту близько 5:30 ранку. Вибіжав на вулицю і побачив кришу, що криша лежить на двох машинах. Її перекинуло через дом і лежала криша на двох машинах. Все, що я побачив. Провода порвані, світла не було, взагалі все таке шухане. За словами Сергія Поповича, падаючи, дах обірвав електричні дроти. І кришу треба було розібрати для того, щоб зробити електричество. Вишка не могла заїхати, не було під'їзду, тому що вона посеред двора стояла. На місці події була комісія від міськради. За словами прес-секретарки Ужгородської міської ради Алли Кохань, члени комісії склали акти. Чи виділятимуть гроші на ремонт даху, вирішуватимуть міські депутати. Синоптик обласного гідрометеоцентру Руслан Озимко повідомив, що дощі очікують сьогодні вночі у східних районах Закарпаття. Поривів вітру та гроз у цій частині області не буде. Від завтра і до 18 серпня на Закарпатті дощів не прогнозують. Щодо температур повітря, то на декілька найближчих діб тепер вони опустилися. У нас, як ви знаєте, було раніше до 35 градусів тепла, навіть позавчора ще. А вже тепер температури повітря в день по всій області становитимуть в діапазоні від 20 до 25 градусів тепла. На високогір'ї діапазон денних температур буде в межах від 15 до 18 градусів тепла. Щодо нічних температур, то вони очікуються в межах від 10 до 15 градусів тепла. Але починаючи з 18 серпня, знову ж таки, почнеться підвищення температур, і в день температури повітря вже на низовині прогріватимуться подекуди до 29 градусів тепла. Такими були головні новини на цей час. На все добре.